Шановний пане Голово, шановні депутати, згідно з регламентом, парламентські слухання проводяться для того, в тих питаннях, які викликають велику зацікавленість суспільства і потребують законодавчого вирішення. В даному випадку не є так, як з тою постановою, про яку ми зараз говоримо. Панове, треба провести обов'язково, але не забувайте, трагедія Бабиного Яру почалась не 75 років тому, а вже за півтора року буде 100 років, як вона почалася. Коли банди Муравйова захопили Київ, отут, у Бабиному Яру, розстріляли відразу 5 тисяч людей за вишиванки, за українську мову. Ми це повинні пам'ятати. Не забувайте, схиляючи голову перед трагедією Бабиного Яру під час Другої світової війни, перед тими жертвами, я хочу сказати, що значно більші жертви були від 18-го до 41-го. Тут було розстріляно. Невже ми можемо сьогодні забути про них? Ми не маємо права про них забути. І коли ми вшановуємо, то вшановуємо всіх тих, які загинули тут, на нашій землі, полили своєю кров'ю цю землю. Не враховуючи національності. Я пропоную провести урочисте засідання, присвячене трагедії Бабиного Яру з 18-го року, мається на увазі, і вшанувати достойно пам'ять, а не парламентські слухання. І друге, ми не знаємо кількості жертв, і існує для цього інститут пам'яті, але Верховна Рада повинна профінансувати його, бо він не дістає фінансування. І інститут пам'яті повинен вивчити. Будь ласка, одну хвилину. Правді загинуло тут людей. Дякую. Дякую, пане Юрій. Шановні колеги, ще буквально два виступи по хвилині і перед